А ми продовжуємо наш випуск. Плацдарм для майбутніх чемпіонів. У загальноосвітній школі номер 18 ще у Кіндійці встановили комплексний спортивний майданчик. Відтепер учні школи, окрім проведення уроків фізичної культури, зможуть займатися спортом самостійно. Під час перерв. Більше розкажуть наші журналісти. Цей новенький, яскравий та головне безпечний спортивний майданчик відповідає всім європейським стандартам якості. На його спорудження знадобилося декілька місяців, але це того вартувало. Тепер учні школи номер 18, що у селищі Кіндійка, матимуть змогу корисно проводити свій час та завжди бути здоровими. Ми дуже довго чекали площадку таку, як в нас зараз є. Просто школа наша одна з самих старіших в місті Херсон. І все обладнання вже вийшло з сестрою. І був такий час, що у нас зовсім нічого не було тут. І довгий час ждали, більше 2 років. І вирішили вже, якщо будувати площадку, то побудувати таку, щоб вона була одна з найкращих в місті. Як бачите, дуже гарну площадку нам побудували. Тепер у нас уроки фізкультури стало набагато цікавіше. Багато людей приходять займатися. І дуже класно, що в такій невеличкій школі є така класна площадка, як у нас. Ініціатором будівництва майданчика на території 18-ї школи виступив депутат Херсонської обласної ради, голова піклувальної ради Юрій Рожков. Процес контролював особисто від початку і до кінця. Тож, зазначає, майданчик стане справжнім плацдармом для майбутніх чемпіонів. Дійсно, сьогодні праздник, і от сонечко вийшло, і я рад, що сьогодні от в Кіндійці ми запустили такий проєкт, його все-таки осуществили. Когда-то це було у нас где-то 9 місяців тому назад ми обратились к нашому народному депутату Співаковському, а то, що ми хочемо, щоб в Кіндійці, це пускай не центр міста, там, де робляться площадки, що ми хочемо, щоб в поселках теж строились площадки європейського рівня, іменно от з поліуретановим покриттям. Тому що було первоначально був такий проект, щоб зробити жерствой, ну, знаєте, жерства, грязь і пиль сьогодні в біч України це алергія, і дітки, коли дихають вот этими відложеннями от этих всіх піщаних і так далі віществ, це не є хорошо. Тому була така у мене ціль, щоб іменно обов'язково у нас була поліуретанове покриття. Будівництво спортивного майданчика у 18-й школі здійснено в рамках проєкту «Розвиток в області мережі сучасних спортивних споруд», який реалізується шляхом співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку, міського та селищних бюджетів. Загальна вартість проєкту склала 940 тисяч гривень. Влада зараз все робить для того, щоб виділяти кошти якраз от на такі речі. І на подальше робимо і будемо робити. Мені дуже приємно, що школа, знаєте, начебто така невеличка, не так багато дітей займається, але спільними зусиллями, я хотів би сказати, що дійсно дуже приємно, що тут об'єднались гроші і селищної ради, і міської, і державного бюджету, і спільними зусиллями ми подарували вам такий сьогодні подарунок. Використовуйте, радійте. Хочеться подякувати всім, хто долучився саме до цього процесу будівництва спортивного майданчику, і депутати міської ради, і обласної ради, і місцева влада, депутати селищної ради Антонівки. Однією великою сім'єю ми робимо гарні справи для нашого майбутнього. Піклуємося про здоров'я, здоровий дух у здоровому тілі, то буде здорова нація. На цей універсальний спортивний майданчик для занять різними видами спорту чекали довго і діти, і їх батьки. Тож задоволеними залишилися всі. Майданчик відповідає всім необхідним нормам: штучне покриття, огорожа, баскетбольні кільця, розмітка. Очень, конечно, красиво получилось. Ми довольні, і діти, і родители очень довольні площадкою. У нас дети каждый вечер приходят и погулять, и отдохнуть. И детям нравится, и родителям. Большое спасибо всем, кто соучаствовал, тем, кто сделал все это нам. Спасибо. Після всіх привітань учні 18-ї школи продемонстрували гостям і свої вміння в танцях, гімнастиці і, звісно, гри у баскетбол. Гості заходу у свою чергу залишили свої підписи на м'ячі, які подарували школі.